Вітам сердечно на каналі і знову запрошуємо розмови о тим чудовним, незвиклим оцеані всіх можливостей. Ніхтори називаємо полем потенціальним, праном, життєвою енергією. Як хочете, абсолют, нечто, Бог, найважніше же, існує щось такого розумного, незвиклого, яке вшиніка вшенді, коло нас, вшез нас, і ми є чонські, того слюдла. І ми повинні є ще також усвідомити собі, що направда всесвіт, та енергія, вона енергія любви, добра, вона помага нам, вона коха нас, для того, що ми чонські тієї енергії, дінки чому? Ну, Бог, если можно так поведеть, всесвят, досвяче всеско же творится, например, в том реалистичном свете. Но мы истоты энергетичны, мы мамы свои вибрации, и так, как та житёвая энергия, которая плынет через нас, коло нас, и мы повинны научиться контактовать с этой энергией, мы повинны научиться, чтобы энергия помогала нам в реализовании наших прогнений, мажений. Для того, чтобы мы иснеем на этой земле, как я уже поведяла, чтобы досвячить на своем житю творение, процесс творения. Так то цілий всесвіт, цілий час розширився, цілий час повеликшився і прогресує, розвіється. І ми теж в тим учасничимо, свідомо або несвідомо, новинці несвідомо. І якщо ми усвідомимо у себе, я мовлю то для того, що то передовшим, наприклад, мені дуже допомагає в житті. Направда, всесвіт, той систем поглядів, який я створила на підставі обсервування, на підставі навчання, на підставі досвідчення, мені допомагав в житті. Для того я пропоную вам також побачити той систем, і, можливо, він вам теж поможе в тим життю, поможе вашим життю. І так ми повинні научитися контактувати енергетично з тим срюдлом, але контактувати умієнтно, наприклад, щоб в тій життєвій енергії вплинути не пшитівка, а по. Я записую фільмик і припрошу, дуже не можу, пишу фільмик далі. Тут я акурат, я пізні, па-па-па. И мы повинны научиться контактовать с этой энергией, научиться, чтобы она нам, направда, помогала, так как мы, человек свят, коха, люд, коха вас помогала. Мы повинны научиться контактовать с этой энергией. Тобто мы повинны научиться вырабатывать отповедные вибрации, так как мы истоты энергетичные. И деньги тем вибрациям, жей, та энергия, бенди шипчей, помогать нам реализовать наши прогнения, мажения, наши планы, цели. Ну, хоче, ну, а як я говорила, які са емоції, ружні емоції. Ой, припрошу, дуже. Ну і так, ми повинні навчитися контактувати з тим срюдлом, срюдлом добра, фітості, нашим як би родіцем, скот ми вийшли, але як то, які методи? Я не буду мовити заглибоко входити, я хочу по-простому, щоб кожен змог спочатку як би підставові зрозуміти речі, так як в самих перших класах школи, що 2 плюс 2 то є 4, так і то. Щоб контактувати з тим срюдлом, щоб научиться змінити вібрації, у нас є такі на женді, як емоції. Емоції, і для того, і ми можемо керувати
тим нажендям. Ми можемо, ми мами то нажендя, тільки ніхто вже умієнтно вживає його, а ніхто вже, ну, нестети, не потрапив. А ежели помислить, то може кожен. Тільки треба практикувати цілий час. І так різні емоції позитивні і негативні. І ми повинні зрозуміти, що посередньо є енергія позитивної, срібла позитивної енергії, позитивної вібрації і добра милості, як мовив Бог, то є милость. І ми повинні навчитися якнайвідце витважити у себе емоції теж, милості, радості, вдячності, добра. Ну то, очевидно, за один день так не прийде. Видеть позитивного в тим життю, научиться контролювати свої мислі. А мислі, коли вже ми почнемо контролювати мислі, то вже в тебе емоції, емоції починаються згодні з нашими мислями змінюються на позитивні чи негативні. І коли ми почнемо контролювати наші мислі, також і наші емоції почнуть змінюється. І так ми повинні навчитися вживати то нажендя емоцій, нажендя мислі. Тими нажендями ми повинні змінити свої вібрації, щоб дінки тему вийти в гармонію, в російську, в гармонію з тим срюдлом добра, милості, обфітості. І втеді у нас дуже файно буде реалізуватися всі наші мажені прагнення, наші цілі. Ми будемо мати задоволення, і чим більше ми будемо мати задоволення, і більше будемо вдячні, то тим ще ліпше і радосніше буде наше життя. Поволі буду мовити на тентимат, для того, що мовити так, як іде земненчні оде мене. Ну і найважніше, я хотіла повідати, що до того срюдла, то є срюдла не тільки обхитості, не тільки добра і милості, а найважніше срюдла творження. Творення всюди, креативності, там, наприклад, артисти, маляжі, люди творчої сфери, але не тільки. Творення всього. Тобто ми є теж творці нашого життя. І якщо ми навчимося вживати те нажендя і контактувати з тим срюдлом, то ми станемо свідомими творцями свого життя. Ну і хочу показати наступну мою працю, зроблена на такій дикті, на плутно на дикті, аньолик розміром 60 на 40. Олійними фарбами, пензелком, шпахлем теж. Такі сладютки. О, так. Дякую. Ви всіх доброго. До зустрічі.